Школярці Олі Дацько села Кам'янки під Волочиської громади 9 років. Вона любить малювати та хоче навчитися грати на гітарі. Зовсім скоро дівчинка повернеться після канікул до школи і продемонструє однокласникам нову зачіску. Кожен день дивлюся новини і там, ну, діти різні розказують, що вони продають свої іграшки там, наприклад, пиняють машини, роблять свої блокпости і просять гроші, щоб віддати потім їх на ЗСУ. І я теж вирішила так зробити. Я хочу відрізати волосся, продати і віддати на ЗСУ, тому що Україні зараз потрібна допомога. Оля каже, з коротким волоссям себе не пам'ятає. У мене з дитинства було таке довге волосся. Я розчісую, мама заплітає, мию я сама його, але трохи тяжко. З народження Олю коротко не стригли, каже її мама Марія Дацько. Рішення доньки відрізати волосся, аби отримати гроші для захисників, підтримала. Вона каже, мамо, давай якусь скриньку поставимо на ЗСУ чи як. Але село маленьке, майже ніхто не буде зупинятися. І вона каже, чим би я могла допомогти. А потім прийшла і так сказала, що каже, мамо, я хочу обрізати волосся і здати ті гроші на допомогу нашій армії. Ми погодилися з нею. Мама дівчинки показує Олені фото, каже, особливого догляду не було. В доньки від природи густе і міцне волосся. Алло. Добрий день. Так, так, пам'ятаємо. Зараз виходимо, зараз будемо. Доки майстриня готується, Оля з мамою вибирає нову зачіску. Стиліст розчісує волосся та вимірює його довжину. Викидав. 55 сантиметрів волосся Олі важить 142 грами, а це 8,5 тисяч гривень, каже Марія Дацько. За її словами, волосся дочки купує один з тернопільських салонів краси. Класно на душі, бо воно йде на якусь добру справу. Супер. І ці кошти я хочу відправити під Волочиську громаду. Там є такий волонтер Сергій Гіс. Ну і вони будуть купувати автомобілі для бійців, що потрібно, вони збирають кошти. Утримані за волосся гроші Марія Дацько одразу перераховує волонтеру, а Оля оглядає нову стрижку. Ні, не шкодую. Тобі подобається ця нова зачіска? Подобається. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.